Доброго дня! Для вас продовжує свою роботу інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини. У студії Наталія Якобсон почнемо денний випуск новин. Прем'єр-міністр України Володимир Гройсман ініціює проведення аудиту Фонду державного майна України із залученням міжнародної аудиторської компанії. Відповідну пропозицію він висунув під час розгляду урядом питання про передачу єдиного майнового комплексу державного підприємства «Укрекоресурси» до сфери управління Фонду державного майна. Я вважаю, що ми маємо створити серйозну групу, яка повністю перепровірить, як, яким майном і наскільки ефективно управляє Фонд державного майна України. Я хочу зрозуміти, як управляється майно, чи ефективно ми отримуємо кошти в державний бюджет. Що зроблено фондом для підготовки ефективної приватизації об'єктів, які належать державі? Для проведення аудиту прем'єр-міністр запропонував залучити міжнародну аудиторську компанію. Давайте залучимо якісь міжнародні аудиторські компанії. Я знайду під це кошти. Прем'єр-міністр доручив першому віце-прем'єр-міністру, міністру економічного розвитку і торгівлі України Степану Кубіву до кінця грудня внести пропозиції уряду щодо механізму залучення аудиторської компанії, відбору та фінансування. При цьому він виступив за те, щоб зупинити передачу майнових комплексів до Фонду державного майна, зокрема, допоки не буде представлено публічного звіту про його діяльність. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. Вже цієї неділі, 18 грудня, жителі Воскресенського, Пересадівки та Калинівки обиратимуть голову об'єднаної територіальної громади. До виборів дільниці готові. Останнє слово – за селянами. На посаду Воскресенської об'єднаної територіальної громади претендують 7 кандидатів. У кожного своя програма розвитку сіл. Досвід тих країн, які провели цю реформу, він засвідчує, що це добра реформа і краще з усього. Видно, не з Києва, на що потрібні гроші в якомусь селі, да, і коли воно по остаточному на область, там, на район, район виділяє далі і далі, так, розумієте, цей кошторис ще переділяє. Якщо громада заробляє, вона контролює свої кошти. Серед претендентів – пересадовчанин Олександр Шаповалов, який вже понад рік працює у першій в Україні об'єднаній тергромаді – Печеніжинській, що на Івано-Франківщині. Людина молода та досить амбітна. До людей дуже важко донести взагалі, що таке є децентралізація. Люди взагалі не розуміють. Перш за все, пояснюємо, що це передається всі повноваження міста обласного значення на місця. Тобто громада буде сама вирішувати власні потреби, власні питання, тому що ніхто, як жителі громади, не знають, що зробити краще. Самі ж селяни на вибори підуть. В один голос твердять – хочуть позитивних змін. Чего хотелось бы? Чего бы хотелось? В первую очередь, конечно, это, ну как, местная власть это изменить не может. Это должно на уровне правительства решаться. Главное, чтобы была работа людям. Притом так, ну, нормальная работа. А что, предприятие? Вот у нас был завод еще, кроме того, работал. Сколько людей? Мне хочется, чтобы молодые, да, действительно, пришли к власти, стали, не воровали, не крали, не распродавали. Мне 93-й год, я болею. За Украину, за наш народ. Ведь у меня, понимаете, 6 детей, 6 внуков, 7 правнуков. Я хочу, чтобы они жили как люди, чтобы у них было, понимаете, все, и весь народ, чтобы жил в достатке. Майбутнє об'єднаної територіальної громади багато в чому залежить від того, хто її очолить. Отже, вибір за людьми. Головне – не бути байдужими та прийти на дільниці. Наталя Приходько, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Авторитетне українське видання склало рейтинг найбільш ефективних та найменш ефективних депутатів Верховної Ради. Результати виявилися досить несподіваними. Виявилося, що пальма першості тут належить не лідерам громадської думки і навіть не яскравим представникам провладних політичних сил. Серед 20 найефективніших народних депутатів немає і 5 відомих широкому загалу імен. В основному це не публічні парламентарії другого ешелону. Але, як виявилось, саме вони обертають маховик українських реформ. Наприклад, колишня журналістка Ольга Червакова з Народного фронту, а також ще один екс-журналіст Володимир Ар'єв з блоку Петра Порошенка.
Кравченка. В десятку кращих увійшов і Тарас Кремінь, також з Народного фронту. Ну а перше місце посів голова Верховної Ради Андрій Парубій. А от у кампанії депутатів з найменшою ефективністю виявилися в основному ті, хто не втік за кордон, тобто представники команди Віктора Януковича. Олександр Гордієнко, телевізійні новини Миколаївщини. Скіфське золото повернуть до України. Таке рішення ухвалив Амстердамський суд стосовно археологічної колекції предметів скіфського мистецтва, яка потрапила на експозицію за кордон ще 2013 року. З 2014 року колекція експонувалася у Рейнському краєзнавчому музеї Бонна. Згодом переїхала до Нідерландів. Під час анексії Криму перебувала в Амстердамському археологічному музеї Аларда Пірсона під назвою «Крим. Золото і таємниці Чорного моря». Виставка складається з колекції 5 музеїв, один із яких знаходиться в Києві, 4 – в Криму. Серед 500 експонатів виставки – артефакти зі скіфського золота, церемоніальний шолом, дорогоцінні камені, мечі стародавніх греків та скіфів. Суд ухвалив рішення на основі конвенції ЮНЕСКО, згідно якої твори мистецтва мають повернутися до суверенної держави, яка надала ці твори для тимчасової експозиції. Рішення суду, однак, не означає, що цінності одразу повернуться до України. Золото залишатиметься в музеї Аларда Пірсона ще протягом 3 місяців. Час відведений на апеляцію. Ганна Бадіна, телевізійні новини Миколаївщини. За минулу добу російсько-окупаційні війська обстрілювали наші позиції на всіх напрямках. Про це повідомляє прес-центр штабу антитерористичної операції. На Маріупольському з мінометів різних калібрів окупанти вели вогонь по наших позиціях в районі Красногорівки, Лебединського та Широкино. Новотроїцьке та Водяне зазнали обстрілів з гранатометів різних систем та великокаліберних кулеметів. По Красногорівці та Новотроїцькому вогонь вів снайпер. На Луганському напрямку бойовики з мінометів обстрілювали Кримське та Троїцьке. А з гранатометів різних систем – Попасно, Лопаскіне, також Станицю Луганську. На Донецькому напрямку з мінометів, гранатометів, великокаліберних кулеметів обстрілювали Авдіївку. По Луганському, крім великокаліберних кулеметів, вогонь вів і снайпер. Двічі бойовики обстріляли населені пункти – стрілецької зброї «Майорськ», а з мінометів, зенітних установок та великокаліберних кулеметів – Кримське. Загалом відбулось 18 обстрілів. Натівські стандарти у військову освіту. Із грудня цього року триває візит до України експертів програми НАТО «Вдосконалення військової освіти». Наразі вони відвідують військові виші України, щоб дізнатися, як саме втілюється в навчальному процесі ця програма. Подробиці в сюжеті військового телебачення. Одеську військову академію відвідали експерти натівської програми «ДІП», яка стосується удосконалення військової освіти. Головна мета – це оцінити здобутки програми, по якою ми працюємо з 2013 року, і визначити напрями майбутнього співробітництва. Дуже вдячними представникам програми «ДІП», програми НАТО, яка працює з нашими викладачами і взагалом по організації навчального процесу військової академії. За минулий рік у нас дуже потужно відпрацювали представники Великобританії, Канади, Сполучених Штатів Америки по логістиці, по озброєнню, по тилу. У нас створені нові навчальні програми. В результаті спільної роботи визначено напрямки подальшого співробітництва щодо розвитку професійних навичок і педагогічної майстерності професорсько-викладацького складу, розробки та удосконалення навчальних програм, залучення до навчального процесу міжнародних експертів, проведення мовної підготовки викладачів та розвитку системи дистанційної освіти. Дуже приємно, що вони не тільки навчають, приймають участь в навчанні курсантів, а їхній головний напрямок – це підготовка викладачів. Дуже приємно, що вони саме навчають викладачів тим сучасним методикам, сучасним вимогам світової військової школи, щоб викладачі все вже застосували в нашому навчальному процесі. Анастасія Ільяш, Олексій Мосійченок, військове телебачення. А миколаївські рятувальники продовжують проводити роз'яснювальну роботу з дітьми щодо правил поведінки в зимовий період. З цією метою співробітники Головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій України в Миколаївській області завітали до дошкільного навчального закладу «Перлинка».
З метою зацікавити малечу рятувальники вдалися до гри, влаштували рухомі вікторини та конкурси. Дітлахи демонстрували гарні знання з питань безпеки життєдіяльності. Їм розповідали про правила поведінки на дорогах під час ожеледиці, про ризики обмороження, переохолодження. Не оминули співробітники служби порятунку і тему безпеки під час святкування новорічних та різдвяних свят. Діти дізналися про правила користування піротехнічними засобами. Дітям було дуже цікаво. Діти були в захваті, діти отримали нагороди і розмальовки, і різні сувеніри, були дуже зацікавлені. Це дуже важливо, що приходять працівники, і ми не тільки на заняттях, і заходи, і консультації з батьків ми проводимо, і з дітками у нас проводяться заняття з охорони життя. Це дуже добре, коли приходять і в такій ігровій формі проводять. Вони потім навіть після приходу працівників ділилися своїми враженнями. Олена Спірюгова, телевізійні новини Миколаївщини. І це всі новини, про які ми встигаємо повідомити вам на даний час. Наша інформаційна служба продовжує відстежувати найцікавіше. Про нього розповімо вам першими. Наступний випуск новин не пропустіть вже о 19:00. Я ж бажаю вам вдалого продовження цього дня і до зустрічі.